77 років минуло з переможного дня 28 жовтня 1944 року, дня визволення України від фашистських загарбників. У цей день у Славутичі хвилиною мовчання вшанували пам'ять про воїнів, які загинули в боях. Ці останні дні жовтня 44-го року міста і села України були остаточно звільнено від німецько-фашистських загарбників. Пам'ять про тих, хто не шкодував себе, рятував рідну землю і приніс перемогу над окупантами, живе і нині. Саме 28 жовтня 44-го року завершилося визволення українських земель від фашистського поневолення. Цього осіннього дня по всій Україні вкриваються квітами і величні пам'ятники, і скромні обеліски. І це означає, що пам'ять народна жива, що подвиг загиблих в бою не забуто.